Енергетичні питання постають не лише в екології, але й в бізнесі. Також вони мають велике юридичне значення. 2020 рік для країн ЄС є визначальним. До цього часу вони мають забезпечити себе відновлювальними джерелами енергії на 20%. Підприємці скористалися цим та рушили на підготовчі курси, де навчають, як застосувати інноваційні технології у бізнесі. Один з таких кмітливих бізнесменів – Олександр. Він підприємець вже 7 років. Його перший бізнес був зі встановлення світлових панелей. На цьому чоловік не зупинився. У пошуку нових знань та ідей він пройшов курси Install Plus RES у рамках європейської програми «Розумна енергія». Курс наштовхнув мене на нові ідеї. Поміж них – сонячні батареї як джерело енергії для холодильних вантажів, у яких перевозять харчі, та декоративні сонячні жалюзі. Здобуті на курсах навички та знання Олександр застосовує також, навчаючи інших підприємців малого та середнього бізнесу. Усе це допомогло нам вийти за межі власної країни. Ми працюємо з Францією, Іспанією, країнами Північної Африки, Перу. Після пройденого курсу цей підприємець був сертифікований для роботи у галузі відновлювальних джерел енергії у своїй країні. Курс у 240 годин тренінгів та консультацій Олександр пройшов безкоштовно. 77 підприємців пройшли ці курси. Ми видали 162 сертифікати для роботи в галузях фотовольтаїки, термосонячних систем, біомаси та виробництва теплових насосів. Німеччина стала першою країною, де підприємці потрапили на курси Install Plus RES. Але дуже швидко проєкт потрапив до Болгарії, Польщі, Греції, Словенії та Італії.